Вдалий контрнаступ ЗСУ – приклад прогресивного мислення, мотивації військ і передового озброєння. Найдраматичніший бюджет за всю історію. На безпеку та оборону піде майже половина всіх витрат. Українців в умовах війни закликають здавати кров. Як правильно стати донором? Це інформаційно-аналітична програма «Насправді». І я її ведучий Анатолій Сірик. З початком осені ЗСУ таки пішли в контрнаступ на півдні та сході, звільнивши від загарбників тисячі квадратних кілометрів українських територій. Аналітики відзначають вдале планування блискучої контрнаступальної операції. Це приклад того, як реальний бойовий досвід, прогресивне мислення, а також мотивація військ і передове озброєння перевершують застарілі догми та значні переваги у чисельності військ і зброї противника. Тим часом, агонізуючи, ворог цього тижня завдав масованих ракетних ударів по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу, загрожуючи техногенною та екологічною катастрофами. Це приватний сектор Кривого Рогу. Окупанти завдали ракетного удару по гідротехнічній споруді, внаслідок чого рівень води у річці Інгулець стрімко почав зростати, затопивши приватні подвір'я. Пересуватись вулицями можна або у рибацьких гумових чоботях, або на надувних човнах. Ворог випустив по Кривому Рогу 7 крилатих ракет. Вони влучили по інфраструктурі міста. Частина гідроспоруди була зруйнована, почався неконтрольований витік води. Підтоплено понад 110 будинків та дач. В ніч на 15 вересня було евакуйовано кілька сотень людей з понад 30 вулиць, які були в зоні ризику. Загалом у ліквідації наслідків ракетної атаки було задіяно 14 одиниць спеціалізованої інженерної техніки та близько сотні людей. Події у Кривому Розі вкотре засвідчують, наскільки непросто буде всім нам, особливо взимку. Чого надалі очікувати від підступного та підлого ворога? Розмовляємо з керівником Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Валентином Бадраком. Пане Валентине, Україна показала світові, що може рішуче звільняти свої території. І після цього ми отримали удари по Харкову і Кривому Рогу. Тобто Путін вкотре демонструє, що не зупиниться ні перед чим. І нас можуть чекати техногенні катастрофи, повені, занурення в темряву. Це зупинить наш контрнаступ, як ви вважаєте? Ну, я переконаний, що не зупинить. Я впевнений, що курс, який обрано на те, щоб захистити державу, захистити Україну, щоб вона була така на мапі світу, це просто екзистенційний вибір для українців, тому що наша війна, вона справедлива, ми боремося за те, щоб ми були, щоб ми вижили. І тому нічого не може зупинити. З іншого боку, ми мусимо констатувати, що, зокрема, Кривий Ріг – це відпрацювання, репетиція техногенної катастрофи. І фактично нам слід очікувати від Путіна ще більш з таких рухів в цьому напрямку. Це можуть бути дійсно і удари по дамбі, це можуть бути і удари по ядерних об'єктах. На жаль, мусимо це констатувати. І сьогодні в «Укрінформі» вийшла ваша стаття з академіком Горбуліним, яка зветься «Вересневий контрнаступ як винятковий шанс». Тобто ви переконані, що ми можемо на цьому не зупинитися і йти далі звільняти Південь, правильно? Да, з одного боку, це великий ризик, тому що не вистачає там резервів і зброї, дефіцит і все таке інше, але українська армія, українські генерали продемонстрували, що вони переграли таки путінських цих радянських генералів. І, зокрема, цей наступ на Харківщині, він фактично може мати пролонгацію, я маю на увазі, вже на Херсонщині. І цікаву заяву зробив щодо цього народний депутат, воїн, який воює там, полковник Служби безпеки Роман Костенко, який зазначив, що у України є можливості вибити ворога з правого берега Дніпра. Це знову-таки ризиковано, але це дуже важливий крок, бо це був би потужний сигнал Заходу, ще один сигнал
про те, що українська армія взяла ініціативу в свої руки і розвиває наступ. Це найважливіший момент. Тобто шанс, на вашу думку, є, але потрібні величезні, я так розумію, значні резерви, потрібна зброя. І тут, з одного боку, Сполучені Штати буквально вчора оголосили про новий пакет військової допомоги на 600 мільйонів доларів. З іншого боку, от ви з паном Грубуліним пишете про те, що «Рамштайн-5» не приніс очікуваних результатів. Ви постійно нагадуєте про «Атакамс», який нам поки що не дають. Чому це так важливо? І що все ж таки, зрештою, зі зброєю, яка нам необхідна? Ну от перед Рамштайном вийшла стаття така програмна наших генералів. У вас в «Укрінформі» вийшла, де за підписом головнокомандувача генерала Валерія Залужного і першого заступника глави профільного парламентського комітету генерала Забродського. І там було чітко сказано, що однією з проблем таких суттєвих є дисбаланс спроможностей, що в 20 разів Росія може далі бити, а от Україні потрібно саме збільшити можливість зараз. Зараз це можливість наносити удари достатньо старими вже ракетними комплексами, точка У, хоч дещо і модернізованими, але це не більше сотні кілометрів. А от отримання оперативно-тактичних ракет для «Хаймар», для установок, які вже є понад 20 одиниць у нас, вони б дозволили б бити на 300 кілометрів. Це дуже важливий елемент, і це б було б дійсно значною підтримкою. Тому що удари на відстані 300 кілометрів – це фактично відрізання логістичних ланцюжків від тих угруповань, які зараз в зоні бойового зіткнення. І це дозволило б пришвидшити перемогу. Але, на жаль, Сполучені Штати на це не йдуть. Так само, як і, до речі, Німеччина дуже виляє, так я б сказав би так, тому що можемо надати приклад, що Німеччина надає там буквально от вчора дві РСЗВ «Марс» нам надає, це аналоги «Хаймерс», але такі, які не використовують оперативно-тактичні ракети. Крім того, надає от по чотири там зенітно-ракетних установки «Гепард», надає, скажімо, бронетранспортери «Дінго» старі, але не хоче надавати бойові машини піхоти і танки. Попри те, що компанія «Rheinmetall» німецька сама відремонтувала ці «Мардер» БМП, але уряд Шольца це не дає і каже, що БМП і танки не буде давати, бо боїться, що буде дуже швидко знищена російська армія. Тобто ми маємо справу зі штучним гальмуванням українського наступу. Тобто, якщо сформулювати, дозволите так, тобто ви перемагайте, нам кажуть, ідіть в наступ, зброї трохи вам дамо, але ну не так, щоб розбити Росію аж до розпаду, чого дуже побоюється Захід. І тим самим виходить, що Захід перекладає відповідальність на наших генералів, яким треба приймати ну надскладні рішення. Так, на жаль, мусимо констатувати, що саме так. Саме так, бо тепер саме військове командування українське має визначити, чи буде ризикувати і в цьому році буде педалювати наступ, щоб ну фактично збільшити очищення нашої території від ворога, чи утримається і буде чекати далі і озброєнь, які обіцяні до кінця року, нам обіцяли системи ППО і певні там безпілотники, але поки що, на жаль, не обіцяли танків, літаків, і оце треба було б пробити на політичному рівні. Ну і підготувати резерви, тобто або робити це і стояти, або рухатися на свій ризик. Тобто дійсно це дуже проблематичне питання. Як ви надалі бачите розвиток подій? Чого ми можемо очікувати від Путіна? Ну, з одного боку, ми можемо розраховувати на те, що Україна
буде далі просуватися. І в разі, якщо цей сценарій набуватиме ваги, тобто українська армія демонструє потужність і рухається вперед, то в цьому випадку Путін стоїть перед дилемою. В нього не так багато виборів, але один з таких виборів – це є розширення зони конфлікту, зони війни. Я гадаю, що один з останніх шансів для нього – це введення в бій Білорусі і, можливо, навіть атака НАТО. Це може здаватися фантастичним і дивним, але насправді атака країни НАТО, наприклад, Литви, там інших прибалтійських країн або Польщі, це фактично викликає необхідність самого НАТО втрутитися і застосувати статтю 5 статуту НАТО. І це вже потужна велика війна між Росією і блоком НАТО, що Путін пояснить своїм росіянам, що бачите, це Захід воює проти Росії, і тоді треба і велика мобілізація, і виживання, боротьба за виживання Росії і так далі. Але головне, що зробить Путін, він НАТО запропонує перемовини і швидко прийме будь-яку пропозицію щодо припинення війни. Причому без урахування, і НАТО буде це готовий зробити, бо боїться прямої війни з Росією. І, на жаль, тут все може відбутися без урахування інтересів України, в тому числі територіальних. Отакий сценарій є дуже небезпечним і проблематичним для України. Тобто тут напрошується питання, не вже Путін сподівається вистояти проти НАТО, але ваш прогноз, що саме тому, що Україна не хоче йти на переговори, не може собі дозволити йти на такі переговори за нинішніх обставин, Захід може піти на них. Тут вся ситуація в тому, що Путін не може визнати офіційно і публічно, що він отримав поразку від України. Бо тоді його ж пропагандисти його з'їдять одразу. Да? І тоді його влада буде лічені там години там або дні там тривати. А він хоче, щоб зберегти себе і зберегти свій злочинний режим, він буде вишукувати різні такі речі. Тому для нього програш від НАТО – це варіант, певний варіант. Тобто з цими думками, я думаю, пана Валентина, можна погодитися або не погодитися, але тут є над чим подумати. І більш ніж очевидно, що нам ще доведеться вистояти – і багато чого зробити для нашої перемоги. Дякую за розмову. Наступ українських військ та звільнення Харківщини вразили світ. Усі захоплюються відвагою наших воїнів, але при цьому маємо завжди пам'ятати, якою ціною даються наші перемоги. Ми втрачаємо неймовірних, світлих людей, більшість із яких до 24 лютого не мали нічого спільного з армією, але не вагаючись пішли захищати країну. 12 вересня в бою на Донеччині загинув рядовий доброволець, а в мирному житті – соліст національної опери, заслужений артист України Олександр Шаповал. 28 сезонів він танцював на сцені столичного театру. Партії у балетах «Дон Кіхот», «Юлій Цезар», «Дама з камеліями», ролі «Маестро», «Вакули», «Того, що греблю рве» – це те, що було до війни. А від початку повномасштабного російського вторгнення він пішов захищати Київ у складі сил територіальної оборони. У квітні записався добровольцем у ЗСУ. Став гранатометником. Олександра, батька двох дітей, називали романтиком. Актор і поет Петро Мага, який служить у ЗСУ, написав вірш пам'яті Олександра Шаповала. Читає Олег Стальчук. Петро Мага. Вірш із окопу. Пам'яті Олександра Шаповала. Зірвала осінь жовтий лист, яскравий, наче хвіст комети. Загинув у бою артист, остання роль – гранатометник. За голограмою куліс, нічних степів, тендітних ліній загинув у бою артист. Погугліть той, що Паганіні, той, що Маестро, і в Кармен,
Хлопчина київських околиць не богатир, не супермен. Гранатометник-доброволець. Той, що над сценою літав, жив на долонях у фанатів і навіть зброю підіймав так ніжно, як партнерку Катю. Замітки попелом сухим. Любив, терпів, не встиг, пробачив. І тихо скаже побратим: шкодую, що вживу не бачив. Дев'ять країн ЄС – Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія та Нідерланди – більше не приймають від росіян документів на оформлення туристичних віз. Про це ми поговоримо з власною кореспонденткою «Укрінформу» в Гаазі Іриною Драбок. Вітаю, студія. Так схоже, що російським туристам більше не світить шопінг на одній з найпопулярніших вулиць Амстердама. Адже Нідерланди, так само як і низка інших країн, більше не приймають документи на візу від російських туристів. Щодо позиції Нідерландів, то варто зазначити, що ще у серпні міністр закордонних справ Нідерландів в інтерв'ю нідерландському виданню заявив, що уряд країни підтримує пропозицію щодо заборони видачі туристичних віз росіянам. З одного боку, ви хочете зробити різницю між державою Росія та її громадянами. Але водночас ми бачимо, що переважна більшість людей, які приїжджають сюди, приїжджають, щоб витрачати гроші на торговій вулиці в Амстердамі. Переважно це багаті росіяни, які мають зв'язки з режимом. Міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Хукстра. Коли Нідерланди припинили видавати туристичні візи росіянам? І з чого, власне, почалася візова епопея? Так, це досить цікавий момент. Власне, фактично, ще в квітні цього року Нідерланди припинили видачу віз росіянам. Тоді йшлося про те, що громадяни Росії більше не можуть подавати документи на нідерландську візу в посольстві Нідерландів у Москві. Тоді в МЗС Нідерландів зазначили, що це наслідок рішення російського уряду вислати з країни 15 нідерландських дипломатів. І як результат, співробітників залишилося занадто мало, щоб працювати на повну потужність. Консульський відділ працює з обмеженими можливостями, а тому візи більше не видаватимуть. Зазначу, що Росія вислала нідерландських дипломатів у відповідь після того, як Нідерланди у свою чергу вислали 17 російських дипломатів наприкінці березня. За даними нідерландських спецслужб, ті насправді були шпигунами. Що кажуть самі нідерландці? Як реагують на припинення видачі віз росіянам? У Нідерландах вже кожен знає, що наш прапор синьо-жовтий, цілі вулиці в Гаазі, Амстердамі, Делфті та інших містах країни просто вкриті українськими прапорами. Навіть у День Незалежності в Гаазі замість прапорів 12 нідерландських провінцій повісили українські прапори. Тож підтримка просто шалена. І щодо припинення видачі віз росіянам, є нідерландці, які бумарками за, мовляв, не хочуть бачити росіян, бо ті також винні у війні проти України через підтримку путінського режиму. Але також є ті, хто вважає, що треба видавати візу росіянам для боротьби з російською пропагандою, а також щоб показати культуру, заохотити їх до створення кращого життя. Однак усі в один голос наголошують, що тоді треба ретельно перевіряти, щоб через турпоїздки не відкрити двері шпигунам. Студія. Дякую. З нами на зв'язку була власна кореспондентка «Укрінформу» в Гаазі Ірина Драбок. В умовах війни є підвищена потреба в донорській крові. Її запаси мають бути сталими. Українців закликають долучатися до здачі крові, а наша кореспондентка Юлія Горбань розповість, як правильно стати донором. Андрій приїхав до Охмадиту, аби здати кров для порятунку інших. За останні кілька років він зробив вже 10 донацій. Перша донація була приблизно 4 роки назад. Мене запросили друзі, це був такий спільний евент з Мотохелпом. Ми прийшли всі разом в велику компанію, здали кров. Чому? Тому що це допомагає іншим людям, рятує життя людям. І, ну, типу, кров – це така штука, якою ми можемо ділитись один з одним.
А ще Андрій є активістом волонтерської організації «Мотохелп». 3 роки він доставляє донорську кров у лікарні Києва і області. І не раз переконався, як кров стає синонімом життя. Я пам'ятаю декілька випадків, коли я швидко приїжджав, віддавав бокс лікарю, який вже чекав мене прямо на прохідній. І він, не роздумуючи, казав дякую, вихоплював кров і біг просто в сторону там ліфту на, ну, типу, прямо в операційну. В умовах війни потрібно мати сталі запаси крові. Тому в Україні запустили інформаційну кампанію «Твоя кров може воювати». Здати кров може кожен українець від 18 до 60 років, якщо немає протипоказань. Перед донацією лікарі обов'язково обстежують і роблять аналіз крові. Далі донор іде здавати кров. Якщо це цільна кров, це стандартна доза 450 мл. Під час донації набираються пробірки на гепатит В, С, сифіліс, ВІЛ-інфекція. І вже тільки після того, як ми отримали аналізи, ми передаємо вже не цільну кров, а компоненти крові на переливання. Записатися на здачу крові можна онлайн. Так зробила пані Світлана. Вона прийшла здавати кров уперше. Каже, це рішення прийшло з початком російської агресії. І хотілося зробити щось корисне. Корисне і для себе, і для країни, і для людей. Ну, це я б не хотіла, щоб це звучало пафосно, але визрівала ця думка давно. І першим, що я зробила, я в Телеграмі закачала чат-бот donor.ua. І ось на днях мені прийшло повідомлення, що потрібна перша мінус. І я знайшла адресу, перетелефонувала, підготувалася, і я тут. В реєстрі Donor.ua вже понад 100 тисяч людей. На потікохочих здавати кров вплинула війна. Лише за перші 4 дні повномасштабного вторгнення в реєстрі з'явилося 25 тисяч нових анкет. Засновниця реєстру пояснює, що планувати донорство заздалегідь важливо. Ми не хочемо, щоб людина була в небезпеці, в черзі, кілометровій, коли вона хоче врятувати життя. Були різні випадки, тому ми говоримо про те, що донорство має бути спланованим, центр крові має управляти своїми запасами, вчасно забезпечувати пацієнтів. Для цього ми працюємо, щоб ви, як людина, як донор потенційний чи донорка, спланували свій час. Служба крові працює так, щоб кожен центр крові мав запаси і контролював їх. Але щоб ці запаси були сталими і постійно поповнювалися, українців закликають долучитися до донорства. Потреба в крові, вона постійна. І увага до цього питання має бути постійною так само. Тому ті люди, які готові бути донорами, готові на таку жертовність, вони ж мають про це знати, в зв'язку з чим нами розпочато кампанію «Твоя кров може воювати». А вона дійсно може воювати, тому що сьогодні воює кожен українець. Медики пропонують кілька варіантів, як долучитися до донорства. Можна прийти в центр крові або зателефонувати і дізнатися про потребу. Але найкраще – зареєструватися онлайн. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, «Укрінформ». 13 вересня уряд затвердив і наступного ж дня вніс до парламенту проєкт Державного бюджету України на 2023 рік. Безумовно, найскладнішого та найдраматичнішого кошторису у нашій новітній історії. Майже 50% всього бюджету піде на головний пріоритет – безпеку та оборону. Така ціна майбутньої перемоги. Доведеться економити. Тож говоримо про те, як і на чому. А також про очікування та особливості екстремального бюджетного процесу спілкуємось із нашою економічною оглядачкою Оксаною Поліщук. В умовах війни грошей на армію та підтримку потрібно не просто багато, а дуже багато. А де держава планує їх брати та на чому збирається економити? Дійсно, цей бюджет для нас є екстремальним і найдраматичнішим. Якщо минулого року ми жили і складали в бюджет модернізації та розвитку, то цього року ми складаємо бюджет перемоги, воєнний бюджет. Відповідно, всі пріоритети на це спрямовані. Єдиний головний пріоритет – це оборона і безпека.
на який буде спрямовано 50% видатків нашого бюджету. Ще 35% – це соціалка, це пенсії, стипендії, допомога малоімущим, допомога внутрішньопереселеним, субсидії, тобто весь соціальний пакет. І, відповідно, 15% – це майже нічого, це на все інше. Тому так ми маємо перемогти. Звичайно, основне джерело економії цього року передбачається – це витрати на державний апарат. Тобто будуть зменшуватися і зарплати будуть чиновникам, і будуть зменшуватися, відповідно, кількість чиновників. Така установка. Ми, звісно, самі не справимося з фінансуванням таких великих проблем війни. І очікується, що цього року дефіцит бюджету буде майже таким, як і доходи бюджету. І дефіцит бюджету ми передбачаємо, що нам допоможуть профінансувати за західні наші партнери і за допомогою міжнародної допомоги ми закриємо. Але закриємо 40% дефіциту бюджету. Це дуже велика, значна частина і дуже ризиковано закладатися на такі обсяги фінансування дефіциту бюджету, але ми не можемо собі дозволити інакше, тому погоджуємося на те, що є. Що, на ваш погляд, є надзвичайного у цьогорічному бюджеті, окрім, звичайно, його воєнно-соціальної консолідації? Які основні інтриги приховані у ньому? Головна інтрига – це мінімальна заробітна плата. Який буде рівень наступного року? Ми знаємо, що кожного року ця цифра озвучується в кожному кошторисі, і протягом року вона збільшується відповідно до спроможності бюджету. Але цього року її, по-перше, не називають, сказали тільки те, що як от вона у жовтні місяці цього року має підвищитися до 6700 гривень, і наступного року вона такою залишиться. Тобто, фактично, йде мова про замороження соціальних стандартів, тому що до мінімальної зарплати прив'язано дуже багато в системі бюджетних виплат та і соціальної допомоги. Тому, з одного боку, можна державу зрозуміти, що заморозка мінімальної зарплати – це певне стримування інфляції і певна економія витрат. А з іншого боку, не можна зрозуміти, тому що в умовах 30% інфляції заморозити доходи найбідніших верств населення – це означає боляче їх ударити по їхньому платоспроможності. Да. І тому тут, але по-іншому, і ще один момент, те, що зниження чи заморозка мінімальної зарплати, вона буде гальмувати певним чином внутрішнє споживання, яке є до певної міри основою росту ВВП, приросту ВВП. Тому тут держава шукає золоту середину, і судячи з того, що поки що не озвучується заробітна плата, чітко, можливо, в парламенті буде ще якась дискусія з цього приводу. Оце інтрига. Тобто остаточного варіанту ще немає. Так. Зрозуміло. Так. І ще одна. Ми ж про інтригу. От інтрига – це в тому, що як буде розподілений зараз податок на доходи фізичних осіб між місцевими бюджетами і загальним. Є ідея передати весь цей податок або якусь велику його частину, в загальний бюджет. Ми вже маємо такі сигнали від місцевих влад про те, що категорично проти виступають місцеві влади, тому що із зарплат військових зараз формується із податку на зарплати військових зараз формується велика частина місцевих бюджетів. От, і тому забрати цей ресурс у місцевих бюджетів буде дуже-дуже болючим ударом по місцевих бюджетах. От, як це питання буде вирішено, знову ж таки, не зрозуміло. Поки що. Але якщо з оглядом на те, що прозвучала цифра 24 мільярди гривень на додаткові дотації місцевим бюджетам на витрати, пов'язані з війною, це очевидно, що вже рішення прийнято в тому, що частина, чи цей ПДФО буде забраний, буде переведений в загальний фонд бюджету, ну або його велика частина. Знову ж таки, торги будуть йти. Що з традиційним питанням про фінансування наших
посадовців чиновницького апарату. Чи буде воно скорочене нарешті в цьому проєкті бюджету? Швидше за все буде скорочено. Тому що ставка робиться на те, що великі витрати на державний апарат. Це в умовах війни це як неприпустимо все-таки. І державним службовцям доведеться ужатися. Можливо, якраз це буде той момент, коли буде реально виконана та обіцянка, що ми скоротимо державний апарат, скоротимо кількість чиновників. Як воно буде, ну побачимо. Але таке завдання стоїть. І як ви вважаєте, яким може бути проходження бюджетної процедури цього року? Як проголосують депутати? Чи буде традиційна історія з хотєлками, чи цього року все буде простіше? Ну, цього року прогнозується, це якраз ще одна інтрига цього бюджету. Очікується, що з огляду на те, як Кабмін дуже дисципліновано, дуже вчасно, дуже чітко спрацював над проектом і подав його на розгляд, очікується така сама ж дисциплінованість і відповідальність з боку депутатів. Ну, тому що це буде проявом їхньої політичної зрілості, ну а може просто з інстинкту самозбереження. Ну, цікаво буде побачити. Ми очікуємо, передбачаємо, що хотілок буде менше значно. От, і судячи з того, що вже написав депутат Ярослав Железняк, який стверджує, що в перехідних положеннях він не побачив, там, де зазвичай ці хотілки прописують, він не побачив нічого критичного, то певно, що депутати дуже відповідально до цього процесу, до процесу голосування підійдуть. Ну, як сам же стверджує сам депутат, про те, що цей Мінфін може сміливо назвати цей бюджет «нікому нічого». Ну, в умовах війни це певно, це так і треба. Тому ми очікуємо, що буде гладко, да. І ми будемо дивитися за поведінкою депутатів, як вони себе будуть вести, коли голосуватимуть за найскладніший бюджет нашої країни. Традиційних історій про бюджетну ніч і купу різних правок. Тисячі бажань, ви дайте нам оце, а ми проголосуємо за оце. Ні, такого не повинно бути. Ми за ці півроку пройшли таку трансформацію внутрішню, що повинні вже вирости над цими питаннями. Так що сподіваємось. Добре, спасибі. Сподіватимемось, що бюджет буде таки ухвалено. Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. Триває контрнаступ ЗСУ, за яким 24/7 стежать соцмережі. Запасіться хустинками, адже на вас чекає багато зворушливих історій, про які вам розкаже моя колега Ольга Лісовська. Привіт-привіт! Сьогодні говоритимемо про український прапор над звільненими містами і селами України, пророчий плакат Шевченка у Балаклії та найсмачніші оладки. Генштаб поділився хорошими новинами щодо контрнаступу ЗСУ на Харківщині, тож тепер ними рясніють стрічки соцмереж. Офіційно 8500 квадратних кілометрів, 388 населених пунктів, 150 тисяч українців, які нарешті дочекалися повернення додому. Нам би не вистачило часу в ефірі, щоб розповісти вам про все. Тому коротко про головне. Жителі вільної Харківщини зустрічають ЗСУ обіймами, сльозами і оладками, а наші воїни піднімають синьо-жовті стяги свободи. Як сказав Володимир Зеленський, раніше, коли ми дивилися вгору, завжди шукали синє небо. Сьогодні, коли дивимося вгору, шукаємо тільки одне – прапор України. Наш синьо-жовтий уже майорить у деокупованому Ізюмі. І так буде в кожному українському місті і селі. А якщо ви ще не знаєте, як пов'язані звільнення Харківщини і оладки, то наступне відео з Балаклії спеціально для вас. Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько. Спасибо, мальчики. Ні, там вже все. У нас оладі залишилися. Будете? Трішечки пізніше. Багато кого розчули в момент, коли жінки запропонували пригостити наших військових.
І, як то кажуть, понеслася. Пишіть у коментарях, якщо теж не втрималися і насмажили оладок. З ізюмом? Так, з ізюмом. Бо він загалом робить усе кращим, як влучно зауважив Євген Клопотенко. Водночас, чи не найкращою ілюстрацією звільнення України від російських окупантів, стало ще одне відео з Балаклії. Українські військові зірвали пропагандистський плакат, під яким виявився пророчий вірш Шевченка. Борітеся – поборете. Перевіряти постійно новини, плакати під оладки, радіти кожному звільненому клаптику землі і розуміти, як я люблю Україну, підсумувала контрнаступ ЗСУ пані Марина у Твіттері. А що ж там Росія? Окупанти тікають з України, кидаючи техніку. Жарти про Білгородський фронт перестають бути жартами, а Кремль називає дії українських військових під Харковом «возмутительними». Друга армія світу відступає, коли наступає перша. Слава ЗСУ! А поки російські військові отримують поразку за поразкою на фронті, РФ продовжує воювати проти мирних українців. Так, 11 вересня Росія цинічно вдарила ракетами по цивільній критичній інфраструктурі, повністю знеструмивши Харківську та Донецьку області. Та українців не злякати. У відповідь на черговий терористичний акт Росії мережею поширився флешмоб «Без вас». Читайте по губах. Без світла чи без вас? Без вас. Без вас будуть і Запоріжжя, і Херсонщина, і Донеччина, і Луганщина, і Крим. Скільки б ТЕЦ ви не розбомбили, наголошують українці. На сьогодні це все. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на «Укрінформ» у соцмережах. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Лиш боротись – значить жити. Завжди, а зараз як ніколи – актуальна фраза для всіх українців. Ось і боремося. Хто на фронті, хто на татамі чи на футбольному полі. Про головні події спортивного світу розповість Діана Кондратюк. Українці перемагають на усіх фронтах. Я ж із задоволенням розповім вам про оборону спортивного фронту. Вітаю вас! У Сербії триває чемпіонат світу із боротьби. Ясна річ, боротися українці вміють і вправно доводять це на практиці. У даному випадку на татамі. Наша команда має в активі 3 бронзи і 1 срібло. Змагання триватимуть до 18 вересня. Борімося, синьо-жовті, і обов'язково поборемо. Минув черговий тур групового етапу Єврокубків. «Шахтар» у Варшаві на стадіоні Війська Польського зіграв у нічию із «Селтіком» 1-1. У складі гірників відзначився Михайло Мудрик. Черговий перформанс допоміг українському вундеркінду очолити цікавий рейтинг. Футболіст став найрезультативнішим гравцем за системою гол плюс пас за 2 матчі групового етапу. І це ще не все. Мудрик – другий наймолодший після Шевченка українець, який забив 2 поспіль у Лізі чемпіонів. Йдемо далі, гірники. Київське «Динамо» вчергове вражає у матчі Ліги Європи, щоправда, зі знаком «мінус». Цього разу непідйомним грузом став кіпрський АЕК. Переїзд до Кракова, на жаль, не допоміг. Команда опускається все нижче. Можливо, варто таки дати шановному містеру Лическу шанс відпочити? І тим часом порадував українського вболівальника «Дніпро-1». Дніпряни здолали «Аполлон» 3-1. Дубль на рахунку Довбика. Ще один точний удар завдав Рубчинський. Вітаємо «Дніпро-1» із першою перемогою у лізі конференції. Детально про матчі Єврокубків ми поговоримо із британським українцем, експертом чемпіонату України із футболу, який мав щастя побувати майже на усіх єврокубкових матчах наших клубів цього сезону. До вашої уваги, Ендрю Тодос. Ви частий гість зараз на матчах наших українських клубів у Єврокубках. Напередодні знаю, що відвідали гру київського «Динамо» проти АЕКу. Власне, ми можемо говорити вже про кризу київського «Динамо». На вашу думку, в який момент і що пішло не так? Ну, звичайно, трохи не повезло, що кіпрійці вчора забили від штрафного, і тоді «Динамо» Київ, ну, менш-більш домінувало гру, тільки не могли щось конкретно створити. І ось можна сказати, що це така історія сезону.
наразі. Дуже важкувато для Динамо, щоб забивати голів, щоб десь знайти ту креативу. І багато травм наразі. Шапаренко так само без Бущана в ворота. І Беседин та Ванат, як нападники, справді не втягують на себе таку відповідальність, щоб забивати наразі. Ось важкувато, я там запитав Мішу Люческу після матчу вчора, чи він планує залишатися в команді через те, що зараз такий пауза через збірну і це все. Він каже, зараз важкий час для клубу, я планую там допомагати, як я можу. І через мої джерела наразі кажуть, що Динамо Київ шукає активно за нового півзахисника, щоб замінити Шапаренка, який буде наступні 6 місяців пропустити через травму, та хочуть активного нового нападника так само. Через те, що зараз трансферне вікно закрито, це тільки буде або оренда, або вільні агенти. Як далеко може зайти теперішнє київське Динамо у Лізі Європи? І чи взагалі може теперішнє Динамо вийти із групи? Наступні два матчі в групі є проти найскладнішого суперника, можу сказати, Рен. Ось, буде дуже важко, чесно кажучи. Там, я думаю, шанси такі дуже мінімальні, на жаль. Побачимо, що вийде, може щось зміниться, але наразі щось, я думаю, багато негативу. Один з найгірших початків сезону взагалом для Динамо Київ в їхній там історії від незалежності. Та так само найгірший старт в Ліги Європи, два поразки поспіль. Я, чесно, не знаю, що можна зробити наразі, щоб клуб вийшов з такої кризи, бо щось взагалі я і багато інших там спортивних журналістів важко щось прогнозувати з таким складом і взагалі як що будемо в майбутньому. Вчора також спостерігали за грою Дніпра 1. Слава Богу, перемога 3-1, дуже хороша перемога, як на мене. Власне, на вашу думку, які шанси у цього українського клубу вже у лізі конференції? Чесно кажучи, багато кращих шансів. Там була така мінімальна поразка в матч Т1 проти АЗ, але це було цей найкраща команда в групі. Ось без таких сумнівів, що програли в такому сенсі. Але проти Аполлона серйозна перемога. Там всі три голи майже такі близнюки. Сильно зіграли в атаці. Побачимо наступні два гри проти такий можна сказати, найслабший опонент в групі проти Лінченштайнський Вадуз. І я думаю, якщо перемогу отримує в обидва тих матчів, тоді можуть вийти групи як друге місце. Це точно. Шанси є. Також про Шахтар вас хотіла запитати. Власне, дуже вдало розпочали. Перемога, далі нічия із Селтіком, теж непогано. При тому, що немає бразильців у команді, до того ж середній вік команди, наскільки я рахувала, десь 24 роки. От в чому секрет теперішньої команди Ігоря Євічовича? Я думаю, Ігор Євічович перший хороший тренер. Він знає, як там співпрацювати з молодіжними гравцями. І може бразильців всі залишили, залишили клуб, але все одно багато хороших українських молодих талантів. І це розкриває їх того сезону, дає їм там досвід, це все на полі. Я думаю, що є хороші шанси, щоб боротися на третє-друге місце в групі після такого результату проти Лайпцига і тоді в середу проти Селтика. Але, чесно кажучи, я думаю, що цей пауза з збірних, яке зараз буде, напевно, було потрібно для Шахтаря, бо цей другий тайм проти Селтика дуже такі втомлені виглядали. Було потрібно, я думаю, таку мала пауза. Тоді наступні два матчі проти Реала будуть такі найважчі
екзамени цей євросезон. Власне, сказали ви про паузу для національних команд. Буде у нас будуть три гри національної збірної України. Чи під силу команді Петракова набрати максимальну кількість, тобто 9 очок у 3 іграх у Лізі Націй? Ну, звичайно, я думаю, всі би так хотіли, але буде важко. Бо тільки сьогодні, там, минулий півгодини чи що-небудь, Олександр Зінченко офіційно не буде грати за збірну України в це вікно через травму. І ще збірна буде без Пущана, без Шапаренка. І, ну, я думаю, що все одно збірна має цей, тонус і це все, щоб, здобути всі ці перемоги. Звичайно, грати на Hampden Park проти Шотландії в тому сенсі, в такому контексті, трохи менш вражає, ніж коли грали на плей-офф Чемпіонат світу ще в червні. Але я думаю, що всі будуть налаштовані. Це ті останні матчі року для збірні, через те, що на Чемпіонат світу не поїдуть. І, мають щось там подати, якусь емоції позитивних для болівальників і для солдатів, які, напевно, будуть дивитися на фронті так само. Дві гри Шотландії. Власне, ми вже знаємо, як грати з цією командою, ми вже перемагали її. От ви можете порівняти все ж таки нашу команду і збірну Шотландії? Ну, так, звичайно. Там багато хороших гравців. Позитив, що для України, що Енді Робертсон від Ліверпула не буде грати через так само він травму має. Але буде потрібно бути обережним, бо я думаю, що шотландці хочуть помстити ту поразку, яку ми дали їм в червні. І взагалом Зінченко так сильно грав проти них. Я думаю, що вони будуть так само думати, без нього нам більше шансів зараз має. Там багато хороших гравців від Прем'єр-ліги, там Джон Мегін, Чай Адамс, нападник. Я думаю, що буде більш складніша гра, ніж цей, що був у червні. Про перспективи українського футболу та ігри наших клубів ми спілкувалися із Ендрю Тодосом, британським українським журналістом. Я ж прощаюсь із вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України. І це все на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик та інформаційно-аналітична програма «Насправді». Бережіть себе і будьте на стороні правди.